Маємо чергові обіцянки від глави НАТО, від Єнса Столтенберга, який під час візиту до Києва заявив, що члени Альянсу не виконали раніше даних обіцянок щодо військової допомоги. Але при цьому, знову ж таки, запевнив, що потік зброї і боєприпасів от тепер вже точно до України він якби збільшиться, сказав Єнс Столтенберг. Значить, під час цього неоголошеного візиту, окрім того, що я застрягла на дорогах, поки споглядала за тим, як Єнс Столтенберг Києвом переміщається, можу сказати, що генсек Північно-Атлантичного альянсу провів переговори з президентом Володимиром Зеленським, виступив у Верховній Раді України. Ну і якщо ви би рахували, який то був за рахунком візит, то це вже третій його візит до Києва з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відбувається він традиційно в складний період на полі бою, про який я щойно сказала. Після, значить, кажуть, невдалого нашого контрнаступу, хоча, знову ж таки, тут питання більше не до контрнаступу, а до того, що обіцяна зброя, знову ж таки, не була нам надана, і це і в Сполучених Штатах, і Єнсом Столтенбергом було визнано, то в цей самий момент він приїхав, щоб тепер вчергове сказати нам, що ми не можемо дозволити собі такого допустити вдруге, маючи на увазі не лише нас, у сенсі Україну, а й весь цивілізований європейський світ, який має також з Україною стояти поруч, а не в той момент, коли ми повертаємося і кажемо, подайте нам патрони, вони кажуть, а дивіться, яка історія з патронами, їх ще треба виготовити. Тому що ми їх не тільки до фронту не довезли, а ми їх ще й навіть не виготовили, і там ще треба подумати, яку там другу, чи третю, чи п'яту лінію запустити для того, щоб ці боєприпаси у нас були. Ну і загалом Сполучені Штати, я нагадаю, витратили 6 місяців на узгодження пакету з європейськими союзниками, через що не поставили вчасно боєприпаси, які обіцяли, і тепер Столтенберг каже, я впевнений, що все налагодиться і все буде прекрасно. Ну, принаймні, так він сказав. Ну, там ще кілька слів було про НАТО, але давайте вже про все це будемо говорити далі з військовим експертом. Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні. Героям нашим слава. Пане Петре, питання таке. От, ну, зрозуміло, коли хтось з чиновників НАТО приїжджає до України, то одразу починають говорити про коли ми вступимо в НАТО, хоча, здається, всі розуміють, що поки йде війна, або принаймні не зупиниться фронт, будемо виходити над тому, що він зупиниться на державному кордоні, ніяких реальних кроків з цього приводу не буде. От ваша думка, це просто ритуал такий, чи от в цих розмовах про НАТО, про вступ до нього є якась користь? Все залежить від Сполучених Штатів Америки. Я буду дуже жорсткий у своїй позиції. Коли треба було прийняти ту речину у НАТО в 1956 році, яка лежала просто в жахливій корупції, не кажучи, що це автократична і навіть теократична країна, то це зробили дуже швидко і якісно. Чому? Тому що треба там було поставити ядерну зброю. Коли дійшли до висновку, що для того, щоб не допустити більше розв'язання війни на Кіпрі, дуже швидко і якісно грецьку частину Кіпру прийняли у Європейський Союз. Якби союзники мали справжню політичну волю, то знайти юридичну формулу не складає великої проблеми. Але на цю хвилину цієї справжньої політичної волі немає. Тому і є та риторика, яка є. Маємо те, що маємо. Так, з приводу політичної волі. Ну, певною мірою, якщо знову ж таки убрати всі почуття з цього контексту, ну що, їх є політичний противник війні по самі вуха, то виходить, що їх просто, ну, скажімо так, банально це влаштовує. Краще, це ж логічно, з точки зору Сполучених Штатів, мабуть, відправляти зброю, а не солдатів. Тобто, так воно і буде, і надалі? В тому числі, як буде, я не знаю. Як каже великий історик наш, львівський Ярослав Грицак, дуже його шаную, як тільки ти дивишся у майбутнє, воно має властивість негайно змінюватися, але разом з тим є дуже інший гарний вислів. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Так от, на цю хвилину, оце наша війна, ніщо інше, як спроба відновити надімперський статус російської недоімперії. Україна у цій конструкції займає чільне місце. І Путін, на мій погляд, дуже серйозно і доволі глибоко шантажує ядерним ударом. Тобто, якщо Україна по-справжньому буде рухатися у бік НАТО, то, можливо, цей ядерний блеф
буде реалізоване. Я направду не знаю, де точка неповернення, чи навпаки точка переходу, чи точка перелому, як її правильно назвати. Чи треба нам вступати в НАТО? Однозначно. Але те, що це не буде зараз, це також однозначно. Тоді який у нас вибір і який наш вихід? Будувати український Сахал. Варіантів у нас немає. Ми приречені з московитами жити поряд, і доки не буде ухвалене рішення на розвал цієї держави, позбавлення його ядерної зброї, відсікання від дармових сибірських ресурсів, допоки вони нескінченно будуть зітхати у наш бік з ідеологією «один народ». І нестимуть цю ідеологію виключно одним зрозумілим їм способом – воєнним. От все, що є.